Привіт, Даша. Розкажи нам, будь ласка, для початку, як ти вважаєш, якою повинна бути сучасна дівчина? Якою має бути сучасна дівчина? Ну, по-перше, я думаю, в неї має бути якась своя мета. Я не скажу, що вона має бути там кар'єристкою, чи вона має бути, ну, в неї має бути якась своя от ціль по життю, там, чи велика сім'я, там, деяких є. В деяких є, наприклад, кар'єра. От у мене зараз, наприклад, стоїть кар'єра. Але вона має якось це будувати з розумом, тому що багато зараз дівчат, ну, найцікавіша тема для них – це, звісно, хлопці, і вони дуже понурюють себе повністю в цей світ фантазії, нереальності, а потім він ламається, і іноді ламається їхнє життя. От мені за них дуже прикро, тому я хочу, щоб кожна дівчинка, вона якось саморозвивалась, і саме розвиток, свій розвиток для неї був так, таким самим важливим, як там її відносини і все в тому році. Тому я хочу, щоб просто з кожним днем вона щось до себе додавала і ставала краще, вдосконалюватися. А якщо говорити про хлопців, який має бути ідеальний сучасний хлопець? Ой, є. Ну, тема хлопців, вона така обширена, про неї, мені здається, кожна з дівчат може говорити дуже довго, який він має бути через характер. Але я не знаю, він має бути щирим. От щоб ти зразу, одразу розуміла, він хороший чи поганий, чи є в тебе щось з ним спільно. Тому що коли оця показовість на перших побаченнях, ну, це зразу помітно, коли з тобою лукава людина. Тому от, перше, що щирий. Я ціню щирість, і коли немає когось такої, не знаю, от, щирий має бути. А що навпаки може тебе відштовхнути у хлопці? Відштовхнути? Я не люблю самозакоханих. Я дуже ненавиджу самозакоханих людей, і коли вони постійно про себе розповідають, от вчора я там був, от і я ходив, ми там зібрались в крутий містяк, ну і все в тому роді, це, по-перше, це не цікаво, ну не знаю, як для інших, для мене це не цікаво. І коли часто дивиться в зеркало, часто якось, ну, не люблю самозакоханих. І ще може відштовхнути, коли коли хлопець планує. Я сама ненавиджу планувати, а коли ще хлопець планує, то це дуже важко. І, ну, часто псується сам настрій у них, коли там зриваються якісь плани. От, ну це такі. Ну, а там щедрий і все в тому роді. Я думаю, це навіть не потрібно додавати, тому що це говорить кожна з нас. Ну, але так само щедрий, це можна по-різному трактувати. Трошки відійдемо від теми хлопців. Розкажи, з чого починається твій день? Мій день починається, ну, я взагалі ранком встаю. Більше я такий жайворонок, ще коли я навчалась в школі, я вставала там в пів п'ятий, в пів четвертий, і там я от ходила, ну, мені подобається, коли ранок, він такий розтягнутий, коли він такий довгий, от, тому, ну, я прокидаюсь, випиваю воду, там ще чекаю, хожу 15 хвилин, потім приступаю, в принципі, до своєї церемонії сніданку. От. З цього починається мій ранок. Потім після цього всього я чищу зуби і, в принципі, по стандарту йду вже на роботу чи куди я там запланувала. А з чого зазвичай складається твій сніданок? Мій сніданок? Я, ну, так само, можливо, примітивно, це вівсянка або якісь фрукти. Ну, тобто в мене там немає якогось. Іноді я можу купити манго і з'їсти манго, це якщо я так прям мені захочеться, але прям такого, щоб щось, немає. Ну, я не їм хліб і всякі там смаколики, це. Але іноді я можу встати о 5 і з'їсти там, що я захочу, якщо мені прям так кортить. Ще я дуже люблю, ну, ходити, ну, в мене там от базово я там 25 тисяч кілометрів, ой, кілометрів тисячу. 25 тисяч кроків я маю пройти за день. І оце я, ну, там зимно, не зимно, я просто хожу по Києву. Мені дуже подобається, і я вже майже знаю всі вулиці, ну, центральні, і там, де я живу. Тому це такий так само плюс
Скажи, будь ласка, у кожної дівчини час від часу з'являється бажання остригти волосся. Чи було в тебе таке бажання, чи колись ти стригла волосся? А щоб кардинально-кардинально, мене підстригли, коли мені було 5, по-моєму, це був такий пацанячий стрижка. Але ну, тоді всі так якось коротко стриглись. І в 9 класі, ну це так само я підстриглась, це не було прямо щось. Мені подобаються зміни на людях, але вони мені не подобаються на собі. Я часто дивлюсь на дівчат, в яких, ну, дуже коротке волосся, і, не знаю, їх риси обличчя, вони стають якимись такими прям, ну, не знаю, це від стрижки чи від їх рис обличчя залежить, я не знаю, але мені вони дуже подобаються. Я іноді думаю, блін, може і собі так обстригтись. Але потім, коли я розумію, скільки це часу потрібно буде, щоб воно відростало, і чи відросте, не відросте, а потім я захочу їх пофарбувати щось в тому роді. Тому, я не знаю, поки що я не готова, але, можливо, колись. А як ти доглядаєш за своїм довгим волоссям? Як я доглядаю? Ну, це кондиціонер і шампунь, в принципі. Ну, ще я можу маску якусь там, де багато олій, там щось я останній раз купувала 6 масел олій, там якась вона в великій упаковці. Ну, такого прям, щоб я там робила якісь маски. Раніше так, я там щось мішала, але зараз якось, не знаю, чи я розлінилась, чи щось в тому роді, я просто купую це в магазині і запитую в консультантів. Розкажи про свої 3 улюблені книги. Назви їх і скажи, чому ти їх любиш. 3 улюблені книги. Ну, коли я навчалась в 11 класі, я постійно задумувалась про те, як розмовляти з людьми, які от у них психологічні навички чи відхилення. І я читала Іржі Томана «Мистецтво говорити». Мені подобалась ця книжка, я часто її перечитувала. Там достатньо, ну, і через історії деяких людей, як себе поводить, як одягатись на зустріч і все в тому роді. Так, звісно, коли ти її тільки прочитав, ти якось дотримуєшся цих правил, але потім час іде, і ти про це забуваєш, і тому я її можу перечитувати, ну, так, для себе. Ну, і сказати, що вона прям улюблена, я не скажу. От в мене немає улюблених книг, я не знаю, я якось такого, щоб... Ну, зараз я читаю, наприклад, книгу «Мистецтво моди». І звідки вона пішла, я її вже майже дочитала, це така велика книжка. Тому що от я коли, наприклад, жила ще у дяді Павліка в Києві, він мене, ну, розповідав, він сам доктор наук там, про біологію, про щось. І коли він запитував мене щось про моду, я не могла навіть, ну, ніякої історії. Я сам, мені стало дуже соромно, і тому я зараз якось з цього там почалась, від древніх греків, що ще чогось. Ну, от. Так от. А чи, як ти думаєш, є якась книга, яку кожна дівчина обов'язково повинна прочитати? Мені от в дитинстві подобалась Джен Ейр, дуже сильна книга. Ну, така, я думаю, що якщо ви, ну, не читали кожна дівчина, то вона має сподобатися, така вона, ну, дівчача. Ще мені подобалась «Поющие в терновнике». Можливо, когось так само зацікавить, але я попереджую, це дуже така товста книжка, тому це для прям таких книгоманів. От, це те, що я могла порадити. А якщо говорити про кіно? Як думаєш, який фільм повинна подивитись дівчинка? От коли я зустрічаюся з якимись подружками і запитую там про фільми, які вони дивились чи ні, я запитую у них, ви дивились «Бурліск»? Якщо вони не дивились, ми дивимося цей фільм. Я його можу дивитися 25-й раз, 26-й. От зараз мені хтось каже, я його ще раз продивлюся. Ну, просто, по-перше, гра акторів і взагалі, ну, це все було дуже-дуже так прямо. Захоплюючи, тому я б порадила. Розкажи, будь ласка, як тебе виховували? Ну, у мене таке виховання було, ну, не знаю, воно було якимось різноманітним. Так прям, щоб от, тотальний контроль, все отако, ти маєш зробити це. У мене такого не було. Ну, до 6 років я жила, в принципі, в повній сім'ї. Це була мама, тато. А потім вони якби розвелися, але я із мамою спілкуюся. Татом спілкувалися завжди. І просто мене тато віддавав на багато гуртків, і, в принципі, там уже мене виховували. Там я якось в такій творчій атмосфері постійно була. І
саме в вихованні, ну не знаю, у мене тато дуже намагався вивчати в мене математики, він от ще там до 7 чи до 6 класу ми от сиділи, рішали математичні приклади і все в тому роді, і це було дуже важливо, тому що математика – це цариця наук. От, але потім якось я, ну це був, можливо, перехідний вік, я не знаю, що в тому роді, і це якось відійшло від мене. Ну, не знаю, я завжди спілкувалася з татом як з другом, і ну, у нас були якісь такі співвідносини на рівні. Я, звісно, розуміла, де мені можна щось робити, де мені не можна, але такого, що ти не можеш вийти погуляти або там щось в тому роді, завжди не було. Якщо хочеш, то можеш іти, і це так, вільні відносини. Розкажи, яку музику ти слухаєш, чи є в тебе улюблена пісня, і що ти завжди робиш, коли слухаєш музику? Є улюблені пісні. Раніше, ну, нещодавно, ну як нещодавно, ще з початку літа всі почали слухати гриби. Я різними варіаціями говорила, який це поганий гурт, хто його слухає і все в тому роді. Але ну, коли ти ходиш на зйомки постійно і вмикають цю музику, коли там тебе фарбують, вона звучить і все в тому роді, я прям підсіла на неї. І тому от зараз, 3 числа, вийшов новий альбом, але ще я ніде пісень не знайшла, я хочу знову ще їх послухати. От, тому от гриби я слухаю, і в них там дуже багато пісень, які мені подобаються, і прям так, що, ну, можливо, може це так стильно. Я не знаю, в них класні пісні, оцей альбом, що в мене був. Грибов слухаю. Ну, а взагалі це релаксуюча музика. Я люблю так, щоб вона не навантажувала мізки така, на фоні. А що ти робиш, коли слухаєш музику? Ну, якщо це гриби, то я танцюю і мене просто зриває так. А коли просто якась повільна, то ну, немає такого, щоб я щось чим займалася, або малюю. Розкажи, про що ти мріяла в дитинстві? Чи збулася ця мрія? І про що ти мрієш зараз? Про що я мріяла в дитинстві? Ну, різні періоди просто були. Хотіла бути співачкою, хотіла бути дизайнером, хотіла бути після дизайнера ландшафтним дизайнером, потім архітектором, там, якимось. Ну, в мене от з дизайнером там грандіозні плани були. А потім якось юриспруденція, потім там органи і прокурорська діяльність. Ну, це вже десь проговорювалось, тому от такі в мене якісь були мрії з приводу праці і то я мріями це не назвуся, можливо, чиєсь нав'язана думка була. А які зараз в тебе мрії? Зараз мрії. Ну, от я б хотіла, що через 10 років у мене була якась своя справа, якийсь свій бізнес. Я зараз про це думаю, хоча мені 17 і це звучить дуже смішно, але от я б хотіла вести якусь свою справу і щоб, ну, помимо того, що я працюю на когось, хтось працював на мене. От. А в якій сфері ти бачиш цей свій маленький бізнес? Я б хотіла, щоб це, можливо, було якесь кафе або типу там якийсь бар, щось в тому роді, і облаштувати його якось по-прикольному, щоб там не тільки якби можна було поїсти, але, можливо, ну, був якийсь одяг, заходу, ну, щось таке змішане. За 10 років ми будемо ходити в гості і знімати всі інтерв'ю з тобою в твоєму власному кафе. Так, так і буде. Розкажи, як тобі вдалося поєднувати навчання і роботу? Під час проєкту. Ну, у нас там було дуже мало вільного часу, прям дуже мало вільного часу. І єдиний час, який ну, я виділяла на ЗНО, це була або ніч, або ну, коли я там була в фургоні, то я читала і книжки, там, і цю всю літературу українську. Ну, тобто підготуватися можна було, але на це ну, потрібно було заставляти себе. Тобто, якщо дівчата ну, такі не вміють себе от якось заставить, чи от, блін, я сьогодні так втомилась, і вже 11-та, то, звісно, підготовки ніякої не буде.
це або ти не досипаєш і навчаєшся, або ти висипаєшся і не навчаєшся. Ну, тобто, отак. Це всі наші запитання до тебе. Дякую тобі, Дашенька, за час. Ходи нас ще.